Вдруге у Чернівцях у боксерських поєдинках зійшлись менеджери, приватні підприємці, стоматологи та стилісти у рамках вечору білих комірців. Кожен бажаючий міг пройти курс підготовки та вийти на ринг, відчувши себе справжнім боксером. Що з цього вийшло, дізнаєтесь з сюжету Миколи Швиця. 20 непрофесійних бійців вирішили спробувати себе у ролі справжніх боксерів, вийшовши на ринг у рамках другого вечора білих комірців у Чернівцях. У першому бою вечора протистояли один одному офісний працівник Сергій Сідлецький та Тарас Грень. Боксом захоплююсь з дитинства, але робота, життєві обставини не дозволяли мені постійно займатися. От. А зараз маю такий час, робота дозволила, почав займатися, почув, що буде таке. Що буде, власне, такий захід сьогодні, і вирішив прийняти участь. Перш за все, хотів перевірити себе на міцність, просто прийняти участь і отримати нові враження. Експертну оцінку боям непрофесіоналів дав призер чемпіонату Європи з боксу Степан Греков. Я можу сказати, що цей турнір – це дуже хороший такий старт для людей, які хочуть займатися іменно боксом, хочуть розвиватися, не стояти на місці, випробувати себе в чомусь новому для них і виступити, провірити себе. Також подивитись дійство прийшов депутат Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин та навіть анонсував власний вихід на ринг найближчим часом. Я планував, я дуже хотів. Я хотів це весною, я хотів і зараз. Ви знаєте, я думаю, що я на 90% готовий вже, тому що я тренуюся і я дуже люблю спорт і дуже люблю бокс. Тобто варто очікувати? Я думаю, що да. Ці бої відбувались у полегшених умовах, 3 раунди по 2 хвилини. Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.